Об'ємний репортаж про 39-й краєвий з'їзд Українського національного об'єднання Канади, спонсорований Українською кредитовою спілкою. Добрий день. My name is Alexandra Holik, And my name is Alexander Pidzamecki. and we are excited to bring you today's segment from the very Ukrainian province of Saskatchewan, a Cree name meaning swiftly flowing river. Saskatchewan is not only rich in grain, potash, and high-tech industries, it is also rich in Ukrainians. A whopping 13.5% of Saskatchewanians claim Ukrainian heritage. And yes, the term from someone from Saskatchewan is Saskatchewanian. Українці провінцію мають дуже давню історію. Вони почали приїжджати тут при кінці 19 століття. Аж до того Saskatchewan приєднався до конфедерації в 1905 році. Часто з цієї провінції родом відомі канадські українці. Наприклад, сенатор Павло Юзик, генеральний губернатор Роман Гнатишин та прем'єр провінції Saskatchewan Роман Романів. І крім цих іменей, багато інших. Saskatoon вражає своїм внеском в життя української громади в Канаді. Ось тут чудовий приклад. Якраз 100 років тому заснували Українську православну церкву. Пізніше тут з'явився студентський резидент імені Петра Могили у 1916 році. Інститут надавав місце синам і дочкам фермерів прерії, які вчилися в місті та виховали лідерів громади. На додачу, Авню М при 20-й вулиці суцільно складається з установ Саскатунської єпархії Української католицької церкви, включно із собору Святого Юрія, культурним центром і Українським старечим домом. Коріння УНО також з Саскатуну. Її попередник, Українська сестринська громада, була заснована в 1928 році. Газета «Новий шлях», яка зараз публікується в Торонто в Едмонтону, бачила світ в 30-му році і була офіційним виданням сестринської громади, а потім УНО. Крім того, цей регіон був лідером розвитку українських канадських кредитових спілок. І це буде нашою головною темою на цій програмі. Повторюючись до теми українсько-канадського кооперативного руху, ми знаходимося у кредитовій спілці «Нова громада». «Нова громада» була першою українською кредитовою спілкою в Канаді. Вона заснована в 1939 році, і наступного року вона святкує своє 80-ліття. Перше зайнялася створенням українських кредитових спілок та кооперативів була Українська стрілецька громада, заснувавши кооперативний книжковий магазин «Калина» у Вінніпезі в 30-му році. Коли стрілецька громада переродилася в УНО, УНО продовжила почату справу кооперативів. УНО займалася цим в 30-х і 40-х роках. Ділилися досвідом з відданими по всій Канаді та вчили, як зорганізовувати кредитові спілки та кооперативи. Філія УНО у Саскатуні створили кредитову спілку «Нова громада» в 1939 році під керівництвом тодішнього краєвого організатора Василя Топольницького. Ми раді мати нагоду сьогодні поговорити з Darren Depker. He is the general manager here at Nova Gромада New Community Credit Union. Thank you for hosting us and giving us the opportunity to discuss the past and present of Ukrainian credit unions here in Saskatchewan. You're very welcome. Now, we already spoke to our viewers a little about the history of your credit union, but would you be able to talk to us about how you are involved with the Ukrainian community today? I would say the majority of our involvement in the Ukrainian community today is really geared towards sponsorship and sponsoring as much of the Ukrainian ethnic diversity here in Saskatoon on an ongoing basis. And how have you helped Ukrainian immigrants integrate into Saskatoon? Most specifically, recently we haven't done a lot, but we had a pretty solid run in the early 2000s where we had a lot of sponsorship, first-generation immigrants coming over to Canada, and with that group, what we did is we met actually off-site and opened up a number of memberships and really
provided them with an education on the credit system in Canada and the differences between that and Ukraine. And a lot of them came over with a lot of high-priced credit. They had borrowed significantly to get the resources to come over to Canada, and they were brought in at very high rates. And what we did in a number of occasions in that, we were able to provide them with loans here in Saskatoon in Canada at a much better price, and allowed them to pay the high priced credit back off at home. And really it was a twofold thing. It allowed them to get ahead much faster than what they otherwise would have, but it also established credit, allowing them to become homeowners and everything else that comes along with a solid credit repayment. Добрий день, пані Катрусю. Прошу, скажіть нам трошки про історію кредитової спілки «Нова громада» тут, в Саскатуні. Українська кредитова спілка в Саскатуні почалася в 1939 році, і ми мали 31 членів в той час. Українська кредитова спілка в Саскатуні теж була перша кредитова спілка поза кордонів України. Сьогодні ми маємо 2200 членів і маємо близько $102 мільйони. With respect to the credit union movement in Saskatchewan, really the 30s and the 40s were dynamic for the credit unions. There was a ton of them formed in the 30s and the 40s, and really it was people looking for a need to provide financial services that they weren't finding with the larger FIs, and you know, in New Community's case, it's ethnic diversity. There were lots of them, employment diversity, employment groups, religious groups, and in rural Saskatchewan, tons of rural credit unions were established at that time, ultimately to service the more remote rural Saskatchewan areas. And really we believe that we've held pretty true to those values, and you know, we're servicing a number of ethnic diverse groups today, but ultimately we believe in the services that we're providing, that we are able to bring it to people who were otherwise underserved by the larger financial institutions. Добрий день, пані Яна. Чи можете розказати нам, як спілка допомагає новоприбулим українцям? Новоприбулі українці, першочергова проблема, з якою вони стикаються тут в Канаді, коли вони тільки приїхали, це мовний бар'єр. Наша кредитна спілка побудована так, що тут працює персонал, який вільно, а також професійно володіє українською мовою. Тож наші співвітчизники можуть бути впевнені, що для них сервіс проводиться українською мовою, вони будуть правильно зрозумілі, і ми зможемо дати їм відповідний сервіс з урахуванням всіх їхніх інтересів. Які ще додаткові послуги подає українська спілка? Ми подаємо послуги онлайн-бенкінгу, сервісу по телефону, надаємо кредити, іпотеки, поточне обслуговування фізичних та юридичних осіб. So with your 80th anniversary coming up next year, have you generated any ideas as to how you plan on celebrating? We really are in the very preliminary stages at this time. As you said, yes, we are celebrating 80 years in 2019. I would say probably at this point in time, if we do anything, it'll probably be geared towards our general manager, our AGM, and providing maybe a hot supper or something of that nature would be my thought. Об'ємний репортаж про 39-й крайовий з'їзд Українського національного об'єднання Канади, спонсорований Українською кредитовою спілкою.